Усім привіт! В цьому відео хочу поговорити про ціну на фрезування. Фрезування не дисковою бороною, тому що дехто говорить, що дискова борона – це фреза. Ну, наскільки я собі уявляю, то фреза – це фреза, ґрунтофреза, яка фрезерує землю, перевертає, розпушує. От, і хочу поговорити сьогодні про ціну. Це, мабуть, самий дорогий процес, який є в обробітку землі тракторами, міні-тракторами. Тому що от багато хто питає, яка ціна на фрезерування в цьому році. Хтось пише 100 гривень, хтось пише 150, хтось пише 200. 150, люди кажуть, дуже дорого, 100 теж не дешево, 200 то це взагалі космічна ціна. Чому така ціна? Зараз попробую пояснити. Сьогодні кінець березня, на вулиці тепло, а в мене розібрана фреза. Ось лежить. Окремо ножі лежать, тут корпус. Чому розібрав? Тому що от виїхав фрезерувати і виявив, що дуже сильно тече сальник. Сальник ось тут на приводі, де вал з ножами стоїть. Я його розібрав, купив сальник, замовив. Такий сальник коштує 600 гривень. Дивився ціни взагалі в інтернеті, то ну, різні ціни є. 800, 1000, 1500. Ну, це 600. Можна сказати, самий дешевий. Самий дешевий. От якраз от сезон, потрібно фрезерувати, працювати. А я розібрав фрезу і почекав, поки прийшов сальник поштою, і буду його ставити. Так от, що складається фреза? Фреза складається з редуктора, де привід отримує сама фреза. Редуктор, тут вал, по якому йде передача. Тут стоїть всередині цеп. І передається цеповою передачею привід на вже робочу частину, на оці ножі. Що воно коштує? От сальник, наприклад, поміняли. 600 гривень я роботу свою не рахую, хоча її потрібно теж рахувати. Ось на цьому валу стоять 27 ножів. 27 ножів коштує біля 4 тисяч гривень. Це по 170 гривень один. От можна їх, звичайно, що не потрібно міняти кожного року, але якщо багато працювати, то я думаю, за 3 роки вони, можливо, навіть і не витримають, особливо якщо їздити по заробітках. От рахуємо, 4 тисячі ножі потрібно поставити. Сальник, якщо поміняти потік, цеп, якщо розтягнувся, можливо, потрібно теж замінити. Ось такий кардан, як в сезон він полетів, за 100 доларів 4 тисячі гривень потрібно придбати. Плюс сюди заливається масло, яке потрібно регулярно міняти. В цей редуктор теж заливається масло, яке потрібно регулярно міняти. Фреза отримує привід від валу. Отримує привід від валу. Отже, працює все. Працює в нас, зрозуміло, двигун, вал від вбору потужності працює. Працює, крутиться фреза. Дуже велике навантаження на сам трактор. От плюс, якщо щось ламається, то це вже коштує теж недешево.
я не кажу, що це потрібно кожного року міняти, але сам агрегат, якби фрези, сам апарат, він є досить таки непростий. Це не плуг, що там кинув землю і він собі перевертає землю і нормально. Трактор просто їде на певній швидкості, на певних обертах, з певним навантаженням, переорав, все. В тракторі задіяний там, можливо, передок, а то й без передка. Просто трактор, скажімо так, їздить по полю. Тут же працює вал відбору, активно працює, працює сама фреза, зношуються ножі, потрібно міняти масло в фрезі, в плуга нема ж масла. От. От і від цього плюс на сам трактор досить високе навантаження. От. От і звідси формується ціна. Тому навіть от я минулого року фрезував там 5 соток по 100 гривень, скажімо так, по-сусідськи. То, ну, це сказали, що це дуже дорого. Як не сказали, але видно було по людях, що подумали. Каже, ти сфрезуй, ми тобі заплатимо. Окей, сфрезував. Виявилося, що це, я так побачив, що люди були здивовані, тому що всього-навсього 5 соток, 500 гривень – це космос. То це по 100 гривень, а якщо по 200, це 1000 гривень. 10 соток сфрезувати, наприклад, 2000 гривень. Хто захоче платити такі гроші за фрезування? Так що така справа. Так що, ну, хто купує техніку для заробітків, ну, зрозуміло, там, можливо, воно себе виправдовує. Особисто ми купили трактор для власних потреб. По заробітках їздити не дуже хочеться, та й абсолютно немає часу. А ще тим більше з фрезеруванням, то, ну, немає не то, що бажання. Ну, просто реально, як, скажімо так, комусь зробиш, а трактор ламається, а своя робота стоїть, то це дуже є неприємна ситуація. Так що такі справи. Кожен сам вирішує, як своєю технікою поводитись і формує ціну відповідно від робіт. Дякую за перегляди, коментуйте, розкажіть, які ціни у вас на роботи польові тракторами, мотоблоками. Буде дуже цікаво, в яких регіонах, які ціни. Дякую, всім всього доброго.